Урядовці – це якась каста недоторканих. Хильнув чарку, а скоріше пляшку, та сів за кермо використання у службовій діяльності очільника податкового відомства України автомобілів преміум-класу. З використанням сфальшованих державних номерних знаків не було видано розпорядження про порушення щодо Любченка Олексія дисциплінарного провадження. Він не має права очолювати Державну податкову службу. Чи то зони впливу не поділили, чи гроші від дохування схематозу шахраєві та злодію – честь по розбору. Гетьманцев і голова агентства з держслужби Алюшина роблять дурнів з українців і не тільки. Йому начхати, що він такими діями підставляє президента, а народ же ж спостерігає і слово, шановні, своє дасть на виборах.